Слава Ісусу Христу! Товариство, приїхав сьогодні до Львова потягом, виходжу з залізничного вокзалу, йду по цій от центральній алейці, напроти йде два поліцейських. І ми з ними легенько рівняємося, і один з них до мене каже: «Доброго дня, а можна, будь ласка, ваші документи?» Кажу: «Да, доброго, будь ласка. Є якісь заборонені речовини при собі?» «Ні, нема». «Може, вживаєте?» «Ні, не вживаю». «Давайте чесно. Ну, ми ж двоє знаємо, що ви артист. Ну, артисти часом для натхнення, самі розумієте. Є при вас щось?» Я думаю, якщо вже мене впізнали, то може якось пожартую. Кажу: «А ви що хочете, щоб я з вами поділився?» І бачу, як ніхто з них не сміється. Просто два суворих обличчя. І другий, той, що чуть далі стояв, каже: «Ви, звісно, на тих своїх стендапах трохи ліпше жартуєте. Ну, якщо у вас нічого нема, то гарного дня». Я думаю, якась така собі нотка для розставання. Кажу: «Якщо ми вже, ну, така впізнали мене, мені дуже приємно, може би ми з вами сфотографувалися, буде така пам'ятка». І той другий каже: «Ні, дякую. Не треба то, не треба. Мені, якщо чесно, Тарас Тодницький більше подобається. Таке життя коміка». У нас сьогодні, бачите, така святкова атмосфера. І я собі придумав, що було би прикольно на такій святковій новорічній зйомці виступати в кофті з символом року, за східним календарем. Так, якщо ви знаєте, товариство, то символ 2023-го цього року, за яким ми зараз ще живемо, кролик. А 2024-го, відповідно, дракон. Бачу німе питання в ваших очах. Даю на нього відповідь. В магазин, в який я зайшов перед зйомкою, там кофти не було ні з кроликом, ні з драконом. Там в цілому на мене було дві кофти. Одна з тигром, а друга з Барбі. Але якби я зараз стояв в великій рожевій кофті, думаю, до мене було б набагато більше питань. Розкажу вам трошки за своє дитинство. Я в дитинстві ріс в такій інформаційній бульбашці, що і я, і мої ровесники, ми всі колись вірили в Діда Мороза. І в то, що він новорічну ніч має принести нам подарунок. І розкажу вам, як я дізнався, що його не існує. Коротше, мені було 12 років, новорічна ніч, все як має бути, ялинка стоїть, святковий стіл. Ми святкуємо десь 4 ранку, вже сім'я досвяткувала і лягаємо спати. Важливе уточнення. Я спав в тій самій кімнаті, де була ялинка і новорічний стіл. І в силу того, що я дитина, я чекав того подарунка, того Діда Мороза, я дуже довго не міг заснути. Крутився закритими очами, но до сну не йшло. І тільки вже тако чую, дрімаю, і оп, прочинилися двері. Хтось заходить. Я такий: «О, Дід Мороз. Хоч подивлюся, як він виглядає». Відкриваю очі і бачу, як мій тато в трусах, тако з оберемком подарунків, впевнено йде до ялинки, кладе їх туди, розвертається, йде назад. Я собі думаю, ну не може таке бути, що то тато. Ну не може, ну мене що, все життя обманювали, чи що? І я вирішив пересвідчитись і кажу: «Дід Мороз, то ти?» І мій тато абсолютно впевнено каже: «Ну а як ж? Ляй спати». І йде в комнату назад. Я в сльозах. Заснув. Зранку встаю, роздивляюсь ті подарунки, приходить тато. «Що там твій Дід Мороз вночі приніс? Ти що нам подарував?» Я кажу: «А можна Діду Морозові теж щось подарувати?» Тато каже: «Що?» Я кажу: «Хоча би халат. Що він в одних трусах ходить?» Тато до мене тако нахиляється, каже: «Ти наступного року подарка хочеш? То стули мордяку, поняв? Бо збоку сестра». Все. Проходить рік. Новорічна ніч, ми з татом засиділи щось аж до п'ятої, двоє за столом, всі вже сплять. Я до тата кажу: «Будемо закруглятися?» Він каже: «Та-та, то може ви вже зразу вручіть подарок, щоб ви вночі не вставали, а сестрі покладіть під ялинку?» Тато каже: «В кого таке вдалося?» Кажу: «Та я в кого? В маму і в Діда Мороза?»
В мене дуже часто в дитинстві було таке, що в якості подарунка мені під ялинку приносили, знаєте, таку картонну коробочку у вигляді будиночка, а там всередині цукерки. І як показувала практика, вони в мене закінчувались до вечора 1 січня. Але якогось року той пакуночок був дуже маленький. Ну, я не знаю, ну цукерок може 10, ну 15 максимум. І так сталося, що добрі цукерки я з'їв, недобрі віддав дідові. Ну, а що, я ромашку маю їсти. О, повіддавав дідові, бабі, мамі, типа я не жадний. Ну, так, поділився. І друга година дня я п'ю з дідом чай, і в мене нема цукерок до нього. Та й жаліюся дідові, кажу, певно, був нечемним. Дід Мороз так мало цукерок приніс, вже нема. Дід до мене каже, пс, секрет тобі скажу. До мене теж Дід Мороз приходив і теж мені приніс цукерки. Кажу, а як він до вас прийшов? Ви ж старий. Дід, ми однокласники. В нас на Новий рік зустріч випускників. Що ти питаєш? Цукерку хочеш? Так, то йди за мною. Все. Ми приходимо до діда в кімнату, він з-під ліжка достає точно такий самий пакунок, один в один. Каже, даю тобі цукерку, ну тільки нікому не кажи, що вони в мене є. Поняв? Поняв. І я весь січень ходив до діда кожного дня по цукерку. Як до участкового відмічатися. 8 ранку я біля ліжка діда. Чекс, добрий ранок, мені дочає тра цукерку. І собі вже в кінці січня думаю, певно, ну, певно, Дід Мороз більше діда любить. Як в мене цукерки кінчились за день, а дід мені місяць вже дає. Певно, точно однокласники. До речі, товариство, напишіть, будь ласка, в коментарях, в скільки років ви перестали вірити в Діда Мороза. І якщо це відео дивляться вже батьки, які мають діточок, то напишіть, будь ласка, хто приходить до ваших дітей зараз. Санта-Клаус, Святий Миколай, П'яний Хресний, я не знаю, яка у вас родина. Мені буде дуже цікаво, я почитаю. Дуже дякую. Зазвичай на своїх стендапах я розповідаю за своє оточення, за людей, яким не оточують. Там за матір, за сестру, за дівчину, за друзів. І постійно, там вже більше ніж за рік моєї кар'єри, на мене хариться кум. Він такий, можна щось про мене розказати? Чи тобі щось зробили? Кажу, якщо зробиш, точно розкажу. Це так працює. Так от, вигрібай. У мене кум доволі інтересний, чоловік специфічний. Я замітив в нього таку фішку, якщо він знаходиться десь в компанії, до нього хтось телефонує на телефон, він бере слухавку, йому кажуть, о, то всім передавай вітання, він ніколи його не передає. Ні разу. Ми з ним були на офісі, працювали, до нього дзвонить жінка. Він каже, та, на офісі працюємо, та з ким, та з Вітєю. І я чую, як йому в трубку кажуть, о, то передавай привіт. Він каже, добре, добре, давай. Кладе трубку і працює далі в комп'ютері. А я сиджу, жду. 5 хвилин жду, 10 хвилин жду. Думаю, ну, коли воно має бути? Кажу до нього, чуєш, ти нічого мені не хочеш сказати? Він каже, а, це, може їжу замовимо якусь на доставку, бо нам тут довго працювати. Думаю, добре. Замовили їжу, вона приїхала, ми поїли. Я кажу до нього, чоловічку, нічого не хочеш мені сказати? Він каже, а, тіпа, все, я поняв, дякую тобі, що замовив доставку їжі. Думаю, добре, я граю в цю гру. Ми попрацювали, закінчили. Він привіз мене під під'їзд додому, стоїмо з ним. Я кажу, останній раз питаю. Нічого не хочеться мені сказати. Він каже, все, дякую, що нагадав. Завтра зранку мене набери, ще раз нагадаю, тобі ті гроші скину. Думаю, скотобаза така. Дзвоню зранку. Кажу, добрий ранок, що робиш? Він каже, снідую з кумою. Кажу, о, то передавай кумі привіт. Він каже, добре, добре, все, я за гроші помню, давай. Я сижу і гризу себе, передав сука чи ні? 5 хвилин гризу, дзвоню до куми. Алло, кума, що робиш? Це снідаю, я кажу, та я знаю. Дивись, таке питання, я тільки що з твоїм чоловіком балакав, тобі привіт передавав. Він передав? Вона каже, ні. Кажу, а ти вчора ввечері до нього дзвонила, мені, ну, привіт передавала. Було таке? Було, кажу, він не передав. Вона каже, поняла, зараз дам пізділі. Я щасливий, кладу слухавку, йду собі роблю ранкову каву, 2 хвилини дзвонить телефон, дивлюсь кум, кажу, алло. Він каже, цей, дивись, там вчора ввечері, там, там ми на офісі були з тобою, пам'ятаєш, там працювали, і там до мене
Там жінка набрала, я сказав, що ми з тобою, і вона передала привіт. То я тобі його передаю. Кажу, дякую. А, і цей, більше до неї не дзвони, поняв, блядь? Кажу, все, більше не буду. Мене звуть Віктор Перунський, у мене сьогодні в цьому все, я вам дуже дякую.